Вітаємо вас у віртуальному просторі. Переконайтесь, будь ласка, що знаходитесь в зручному для вас положенні. Четвертий сеанс за допомогою VR-окулярів проходить поліцейський спецпризначений Сергій. Нещодавно розповідає, вкотре повернувся із активної зони бойових дій. Якщо до вас приходять думки чи хвилювання, не сперечайтесь з ними. Переключення з реальності в ту локацію, де ти перебуваєш. Відчуття спокою, розслабленості, тропічні рослини, приємна музика, розслабленість. Такі VR-окуляри – новинка у психологічній реабілітації поліцейських, розповідає начальник психологічного забезпечення Головного управління Нацполіції у Хмельницькій області Віталій Мандзяк. Каже, гаджет має вбудовані візуальні та аудіоефекти. Іде музика розслабляюча і є надиктовання диктора певні фрази, які просить розслабитись, звернути увагу на навколишнє середовище і там, що якби тим самим пропонує працівнику переключити свою увагу на те, що відбувається в віртуальній реальності. Здебільшого, каже Віталій Мандзяк, окуляри будуть використовувати у психологічній роботі з поліцейськими бійцями спецпідрозділів, які повертаються з ротації. Особливо важко, вони підсвідомо розуміють, що вони тут перебувають певний термін і закінчиться, так би мовити, відпустка, вони знову поїдуть в ротацію на бойові дії. І вони собі морально не можуть дозволити розслабитись, і вони постійно перебувають в напрузі. Окуляри, які використовують в роботі поліцейські психологи, наприкінці липня придбали за кошти поліцейської профспілки, каже речниця поліції Хмельницької області Інна Глега. Було прийнято рішення ті кошти, які ми накопичуємо на рахунках упродовж року, спрямувати саме на придбання ось такого потрібного гаджету. До речі, ми придбали такий гаджет не лише для себе, а ми подарували ще дві пари VR-окулярів нашому шпиталю, нашим медикам, психологам, які працюють з пораненими, військовослужбовцями, правоохоронцями, які зараз перебувають на реабілітації саме у Хмельницькому. Інна Глега каже, програмне забезпечення цих окулярів українське. Це особливий привід пишатися, що саме в Україні був започаткований такий стартап, розробка програм віртуальної реальності, спрямованої на психологічну реабілітацію. Хмельницькі поліцейські психологи, каже, стали першими у правоохоронній системі, які застосовують таку віртуальну реальність у психологічній реабілітації колег. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, Суспільні новини, Хмельницький.